Єдиний в Україні «Доноромобіль» вперше виїхав у середмістя Хмельницького. Нині у ньому зібрали близько 11 літрів крові. Які плани на спецавтомобіль мають на Хмельниччині і чи вистачає в області донорів? Про це нині у темі дня говоримо із начальником відділу моніторингу та розвитку Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Лілією Демчук та почесним донором України Лесею Іщук. Вітаю вас! Добрий вечір, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Кеміняш та Оксана Фіновська. Вона перекладає на жестову мову. Долучайтеся до розмови. Пані Лілія, сьогодні у Всесвітній день донора крові. На Хмельниччині здали крові більше, ніж зазвичай? Як зазвичай, ви здали близько 5 тисяч літрів крові на сьогоднішній день мешканці Хмельницької області. То це більше, ніж звичайний день? Це взагалі по області здала. Сьогодні, наприклад, ви говорили про доноромобіль. Сьогодні 100 донорів здали кров в доноромобілі, які кров доставлена на обласну станцію переливання крові для наступної переробки. Це, напевно, що 100 літрів разом із тими, що ще раніше працював на території станції переливання крові. Цей... Так, 8 числа цей доноромобіль вперше прийняв донорів, які здали безкоштовно кров. І сьогодні біля кінотеатру Шевченка також працював доноромобіль і заготовили 100 донорів, здали кров. Ну, ми ще про це поговоримо, побачимо про цей сюжет. Пані Лесю, цікаво, а ви нині кров здавали чи все ж таки працювали? Ні, я сьогодні плідно працювала. Ну, це я нагадую глядачам, чому я запитала, чи все ж таки здавали, чи працювали, тому що окрім того, що пані Леся почесний донор України, вона і працює на станції переливання крові. А сьогодні, як ви вже зауважили пані Лілії, у центрі Хмельницького, неподалік кінотеатру Шевченка, працював доноромобіль. І як це було, бачила моя колега Світлана Русіна. Давайте подивимось разом. На вулицю Проскурівського обласного центру сьогодні вперше виїхав доноромобіль. Медики обласної станції переливання пропонують хмельничанам у Всесвітній день донора здати кров. Вичавка. Анатолій Вичавка здає кров більше 3 років, кожні 2 місяці. Перший раз завжди дуже страшно. І пішов раз, дав, подивився, що то не настільки страшно, як воно, напевно, має бути, зацікавилось. Ну і вже далі почав ходити просто так здавати кров, без там конкретної потреби, а просто з певною регулярністю. Спочатку у людини, яка вирішила стати донором, беруть аналіз на гемоглобін, після цього вона випиває чай з печивом, і вже після цього у цієї людини беруть кров з вени. У тих, хто став донором вперше, забирають 250 мл, у решти – 450. Набирає мішочок крові, і він розподіляється вже на лікарні. Акція із забору крові на вулиці Проскурівській сьогодні тривала 5 годин. Скажіть, будь ласка, от принцип здачі крові, він аналогічний і у відділеннях відповідних, чи є якась суттєва відмінність між оцим автомобілем спеціальним? Пані Лілія. Я хотіла би сказати пару слів про доноромобіль, який отриманий за сприянням Американського міжнародного альянсу охорони здоров'я і благодійного фонду Каліфорнійського центру крові Фресно. Вперше цей такий доноромобіль отримала наша область. Це одна єдина область в Україні, яка отримала цей доноромобіль, який буде використовуватись як виїзна форма забору крові у донорів працівниками обласної станції переливання крові. Вартість цього доноромобіля близько 265 тисяч доларів. Це досить суттєва допомога для роботи фахівців, які працюють у відділеннях трансфузіології, у відділеннях на станціях переливання крові, яких в нас є дві в області. Це обласна станція переливання крові у місті Хмельницькому
та міська станція переливання крові у Кам'янці-Подільському. Тобто це була така пробація цього донора-мобіля 8 червня. Сьогодні вже був проведений забір у 100 донорів крові саме у цьому донора-мобілі. Кров зразу поступає у контейнери, і таким чином вона абсолютно не контактна, немає такого контакту з оточуючим середовищем і доставляється в обласну станцію переливання крові для подальшої переробки і використання. Наша колега Ірина Аріон подивилась, як цей донор-мобіль облаштований зсередини. Давайте ми подивимось. Гуманітарну допомогу «Доноромобіль» отримала Хмельницька обласна станція переливання крові. Подарував її медзакладу Каліфорнійський центр крові, що в Сполучених Штатах Америки. Спеціально натягнутий тент, де можна розмістити донорів, розмістити столики, де вони будуть приймати чай. І потім, після того, як вони випили чайок, вони піднімаються туди, внутрі машини, і йде первичне обстеження, медичне обстеження донорів. У середині автівки місце для терапевта, котрий здійснює медичний огляд, лабораторія та операційна, де проводитимуть забір крові. Процедура займе 15 хвилин. Тут може одразу розміститися 3 донора. По-друге, хорошо вентилюється. Навіть якщо жарка погода, то тут кондиціонер працює і донору буде комфортно. Ну і те, що вона може пересуватися. За графіком нас щомісячно розписано, скільки, куди ми їдемо, наскільки ми їдемо донорів. Цей графік нас складає метод-кабінет. Донору мобілю 22 роки. Змонтований на базі автомобіля Ford, він є повністю автономним. Обладнаний електростанцією своєю. Загальна вага 5 тонн 820 кілограм. Нагадаю, що ми працюємо наживо. Шановні глядачі, ви можете долучатися до розмови або зателефонувавши у студію, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Тож, повернусь до свого питання. Скажіть, будь ласка, пані Лесю, чи оцей принцип забору крові у донор-мобілі і у відділенні суттєво відрізняється? Ні, він подібний. У нас на станції тільки на жительному в приміщенні. А взагалі принцип приблизно той самий. Пані Лілія, скажіть, а які плани на використання цього мобільного пересувної станції? Які плани для використання в області? Ну, я хотіла б зазначити, що в нас в області, окрім стаціонарних цих станцій переливання крові обласної, на це я вже зупинялась у місті Хмельницькому і Кам'янці-Подільському, у нас є відділення переливання крові, трансфузіології, так звані, у 16 таких відділень при центральних районних лікарнях. І кожне відділення здійснює є плани заготівлі крові, оскільки має бути певний запас, певний банк донорської крові, то ці відділення працюють на заготівлі. Окрім станції переливання крові, працюють ці відділення. То, безумовно, досить це буде зручний такий спосіб і доставка лікарів обласної станції переливання крові, вони будуть виїжджати до населення, у віддалені села наших районів і будуть спроможні забрати кров. Це досить буде доступно і комфортно для жителів, для донорів, які безпосередньо можуть здавати ту кров. Їм не треба буде добиратись до центральних районних лікарень, у відділення трансфузіології, у відділення переливання крові, щоб здати цю кров. Чи це є розписані, ви вже чули, графіки виїздів, працюють в нас. Навіть і до цього донора-мобіля в нас були виїзні, такий вид роботи, як виїзні форми. Формуються бригади фахівців з обласної станції переливання крові, міської Кам'янець-Подільської, і виїжджають на терени нашої області до населення, до донорів, і проводяться забір і забір крові. А з наявністю цього донора-мобіля це безумовно буде така доступна ця послуга. Можна буде забирати кров у донорів і доставляти вже швидше, і вона буде в тих контейнерах доставлятись безпосередньо на переробку в обласну станцію переливання крові. Зрозуміло. Пані Лесю, а ви скільки разів здавали кров? Я за своїх 23 роки я здала
92 рази кров. Тобто впродовж 23 років ви здаєте кров, так? Так. А перший раз, як це сталося, пам'ятаєте? Так, я прийшла на станцію переливання як молодий спеціаліст. Пропрацювавши пару місяців, до мене звернулася завідувача донорського відділу і запиталася, ви можете здати кров на обласну дитячу лікарню в реанімацію. Там була дуже важка хвора дитинка, їй потрібно було 4-мінус. А у мене 4-мінус. Є, звісно, рідкісна група крові. Так, є, це є рідкісна група крові. Я погодилася, здала. І через пару тижнів я зустрілася з батьками цієї дитини. І знаєте, вони на мене дивилися, як на ангела, рятівника так дивляться, який врятував дитині життя. І я, мені так було приємно, що я, не маючи таких грошей і такої влади, я змогла дитині підтримати життя. І це є дуже така гарна місія. І потім десь через 2 місяці завідуючого знов до мене звертається, вже потрібно здати на обласну дорослу лікарню. Я також погодилася і здала кров, і мене занесли в донори резерву. В нашій організації більше половини наших співробітників, на чолі нашого головного лікаря, є донорами крові. Ми систематично здаємо кров. Наш головний лікар дуже добра, чуйна людина. Вона є людина з великої букви, яка завжди відгукується на чужу біду. Тому що кров, вона дуже потрібна людям, які знаходяться між життям і смертю. Це є люди, які не думають про круте авто і як вчепити номера до того авто. А це люди, які думають, що з ними станеться якесь чудо, і вони вчіпляться за якусь соломинку і виживуть. І вони вицарапаються зі своєї хвороби і продовжиться в них їхнє життя. І таким чудом є ми, донори, які систематично здаємо для них кров. От ви варто відзначити і подякувати, що дійсно здаєте систематично, а от 70% українських донорів здають кров лише один раз. Про це інформує сайт Міністерства охорони здоров'я. Пані Лілія, а от на Хмельниччині намагаються якось таку, на таку тенденцію вплинути? Щоб це не разові були здачі. Ну, я би хотіла зазначити, що в нас на теренах області є 7182 почесних донора України. На теренах України їх близько 100 тисяч. Ну, цифра для нашої області, я думаю, що вона не є такою малою. Крім того, є заслужені донори України. Їх є в Україні 60 чоловік. І в нас в області таких є 5 донорів, заслужених донорів України. Безумовно, знаєте, хотілося, щоб... Вибачте, я уточню, а заслужені донори України і почесні, яка між ними різниця, ну, в кількості здачі крові чи разів здачі крові? Почесний донор – це став 40 раз при повній кроведачі, а заслужений – це 100 раз. Ага, то вам ще трішки, і будете вже заслужені. Так, продовжуйте, будь ласка. І почесні донори, вони мають певні пільги від держави. По-перше, якщо це людина досягла пенсійного або пенсійного віку, йде 10% доплати від мінімальної заробітної плати, доплати 10% до пенсії. 50% пільгове медикаментозне забезпечення. Якщо би так сталося, якби, не дай Боже, донору треба було би кров самому, то йому він забезпечується першочергово, безкоштовно, і так само і забезпечення ліками першочергово, безкоштовно вони забезпечуються ліками. Але це має бути покликання не лише. Є багато людей, які би хотіли стати донорами, але, на жаль, є і ряд таких протипоказів, які людина хотіла би стати, але вона не може з тих чи інших причин, в переважній більшості це за станом здоров'я. Але в нас в області, я казала, що формується план заготівлі крові, готуються люди, які донорами стають.
Не всі райони однаково проводять здачу крові. Зокрема, якщо особа, яка досягла 18-річного віку, і потім вже до вік не обмежений, але є терапевт, є лікар, який обов'язково проводить обстеження тої людини, яка виявила бажання стати донором. І в нас є такі території, які проводять заготівлю крові на 250%. Це, напевно, не Тішин. Це не Тішин, бо це є молоде місто, молоде населення, більш-менш молодше, то вони менше мають протипоказів і має бути свідомість людей. В Городоцькому районі, наприклад, 150% вони виконують план заготівлі крові. У Старокостянтинівському на 110, таких в нас районів є 15, які перевиконують. А є такі, що недовиконують? Ну, це причина, знаєте, тут можна сказати, причина тут і вікова структура населення, треба демографічні показники, показники захворюваності враховувати. І тому то в нас проходить оце перекривають інші райони, які спроможні і дають, тому що кров, вона постійно є потреба в ній, в кровізамінниках, в препаратах крові, тому має бути якийсь такий створений банк. Він є створений в нас в області, банк крові, який забезпечує цю потребу населення в препаратах крові. А от у нас є коментар у Фейсбук. Костянтин запитує, а чому цей донор-мобіль подарували саме нашій області? На Хмельниччині що найгірша ситуація з донорами? Ну, ми щойно почули, яка ситуація із донорами, але все ж таки, чому донор-мобіль нашій області? У нас ситуація не найгірша в Україні, а вона досить, наша область виглядає на теренах України досить непогано. І це такі, як знаєте, ну, щоб заохотити. І це одна єдина область наша, яка отримала цей реальний мобіль, ну, за хорошу роботу, за хороші показники, тому що обласна станція переливання крові, вона очолює цей напрямок в галузі охорони здоров'я. І, по суті, в нас таких суттєвих якихось проблем і непорозумінь не було. Пані Лесю, а скажіть, будь ласка, ви як лаборант, ви ж перевіряєте кров на придатність-непридатність, так? Так. Як часто визнаєте кров непридатною? Ну, коли приходить донор, ми його обстежуємо на гемоглобін. Якщо низький гемоглобін, то ми такого донора не допускаємо до кроведачі. А коли людина здала, ми ще обстежуємо на інфекційні захворювання. Якщо ми щось виявляємо, то, звісно, таку кров ми утилізовуємо. А як часто такі випадки трапляються? Що бувають. Ну, щодня буває, раз на тиждень, раз на місяць? Бувають, так в середньому. Скажіть, будь ласка, пані Лілія, чи є у нас база донорів, централізована база донорів в області? Централізована база донорів в області в нас якраз вона створена і вона є. Але, на жаль, це питання воно залишається відкритим на теренах держави, оскільки от всі головні лікарі станції переливання крові, коли вони перебувають на нарадах у Києві, то ставиться питання про створення державної бази донорів, централізованої такої бази донорів. В нас в області вона створена. Але коли донором може бути будь-яка людина, будь-який громадянин України. Чи він, можливо, прибув з південних областей чи західних областей України, то прибувши в обласну станцію переливання крові, припустимо, то вони, маючи цей єдиний централізований реєстр, базу даних, то вони можуть зразу війти і бачити, чи він є донором, чи він є обстежений, чи нема оцих, не буде потреби в проведенні додаткових обстежень на інфекційні хвороби, на придатність цієї крові, цієї людини для застосування. Тому це піднімається питання, воно, я ще раз повторю, залишається відкритим створення централізованої бази донорів на території України. А поки немає централізованої бази, то в нас вона працює. Але ми так само зараз можемо в межах області здавати тільки за місцем реєстрації, чи в області можна в різних місцях? Це централізована, я ще раз повторю, в нас є 16 відділень переливання крові,
крові на території області. В основному це є центральні районні лікарні. Наприклад, я уточню, якщо я мешкаю в Хмельницькому, я можу здати кров, наприклад, можете, в будь-якому, будь-якому районі ви можете здати, є база даних, і вони там подивляться. Але за межами області це не можна зробити, бо немає централізованої. Ні, іде мова про централізовану базу даних по всій державі, по Україні. То якщо ви їдете в якусь іншу область, то можливо ще в якійсь області є. Ну, ми говоримо сьогодні про централізованої нема, а в нас в області є база даних таких створена, і вона досить успішно працює. Ви сказали, що, чи я правильно зрозуміла, що браку донорів фактично немає у нас. Вистачає донорів? Вистачає. І банку крові вистачає? Вистачає. А звідки тоді оці от оголошення і звернення, коли щось трапляється, і родичі досить часто в соцмережах звертаються, що терміново треба здати кров? Чому тоді так виходить? Чому? Тому що кров, запаси крові, вони мають бути сталі, їх треба поповнювати. Ми ніхто не впевнений сьогодні, що не станеться якась надзвичайна ситуація. Дай Боже, щоб їх не було цих ситуацій. Але ми бачимо ці події на сході, оце раптово треба було. На сьогоднішній день, я кажу, якщо б це може бути і дорожньо-транспортні пригоди, якісь надзвичайні ситуації, коли треба буде одномоментно, одночасно десятки літрів кровозамінників або компонентів крові, то для того, щоб цей щоб залишався банк крові цих препаратів, то створюється тоді, то за бажанням просто це йде як прохання, щоб люди здавали кров, щоб можна було це поповнити. Це зайве ніколи не буде. Воно не буде зайвим, оскільки препарати крові досить широко використовуються і рятують не одне, а десятки життів. Дякую вам, що завітали. Час нашого ефіру вже вичерпано. Шановні глядачі, ми говорили сьогодні у темі дня про донорство на Хмельниччині і донор-мобіль єдиний в Україні. Всім дякую за увагу. Побачимось вже завтра у цій же порі. Нехай щастить!